громадяни Російської Федерації. Звертаюсь до вас від імені льотного складу повітряних сил Збройних сил України. На даний момент ваша держава є ізгоєм для всього цивілізованого світу. Ваша валюта перетворюється в папір, вас викидають з усіх міжнародних змагань. Всі країни Європейського Союзу закрили свій повітряний простір від вас. Весь світ відноситься до ваших керівників з невагою та відразою, вводить персональні санкції. Ті з ваших співвітчизників, які пішли воювати в Україну, загинули. Ще більш даються в полон. Які знаходяться в полоні, кажуть, що про них турбуються краще, ніж власна держава. Громадяни Російської Федерації, ваша країна вчиняє геноцид, злочини проти мирного населення, проти мирної держави. Ваша країна наносить бомбові удари по мирним містам нашої України. За це все ви будете нести відповідальність, тому що зараз поводитесь бездіяльно, а значить підтримуєте режим Путіна. Він буде нести відповідальність за це все в Гаагському трибуналі. Слава Україні!